пережив вогнепальне осколкове поранення в голову та провів понад 5 годин на операційному столі, а тепер наново вчиться розмовляти. Це військовослужбовець Ігор. Він – доброволець з Рівненщини. Скажіть, як ви себе почуваєте? Нормально. Скажіть, будь ласка, чи можете ви розказати кілька слів про те, що з вами сталося? Не можу. Не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Поранило Ігоря біля Торецька. У нього черепно-мозкове ушкодження лобної ділянки. Біле – це численні кісткові уламки, які залетіли в мозок, і саме в ту зону, яка відповідає за мову. Цю операцію потрібно було виконувати під мікроскопом. Під мікроскопом, міліметр за міліметром, забрати кісткові уламки, тому що вони інфіковані. Вони можуть викликати запалення, абсцес, менінгіт. Оперували бійця, дніпровський професор та американський нейрохірург. Від точності рук лікарів залежало, чи зможе Ігор знову розмовляти. Лікар Сірко, напевно, перший, кого я бачив за такою операцією з мікроскопом. Прилад дозволяє краще бачити та бути обережнішим, щоб не пошкодити мозок. Це дійсно вразило мене. Ще тільки починає говорити і Євген. Він із Бучі, що на Київщині. На фронті отримав важке черепно-мозкове поранення. Чоловік весь був перебитий уламками. Йому травмувало груди, живіт, усі кінцівки. Стан, не дивити життя. Ну, гарно. Іду на поправку. Я думаю, все буде дуже добре. Лікарі дуже хороші. Євген 11 днів пробув у комі. Лікарям розповів, у ній бачив маму та війну. Поки чоловік не прийшов до тями, медики не вірили в диво. Сильний молодий організм справився. І за допомогою лікарів після 8 операцій він пішов на одужання. Пішов на одужання і буквально кілька днів назад він прийшов в свідомість і сказав перші слова буквально тільки вчора, коли зняли трахеостому. Та попри тяжкі поранення та надскладні операції, обидва бійці одужують. Далі на них чекає реабілітація. Ігор повернеться додому без суттєвих порушень та зможе працювати. А випадок Євгена наочно показав, що навіть з безвихідних станів є вихід, говорять лікарі. Каріна Зейналова, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».